Олег Ляшко, Радикальна партія. Для кожного в Україні очевидно, що нам треба медична реформа, реальна, а не та імітація, як пенсійна реформа, як земельна реформа, яку здійснює нинішня влада. Тому що українці помирають лише тому, що не можуть отримати вчасну медичну допомогу. Тому що коли ти йдеш в лікарню, то ти повинен останнє винести із хати для того, щоб полікуватися чи зробити елементарну операцію. Але що в розумінні влади медична реформа? Це закриття лікарняних закладів, це скорочення відповідно до нового меморандуму з Міжнародним валютним фондом чисельності медичних працівників. Внаслідок цього люди будуть позбавлені можливості отримувати навіть ту мінімальну лікарську допомогу, яка на сьогодні є. Тому фракція Радикальної партії, наша команда за медичну реформу, але мета медичної реформи має бути одна – це доступність медичної послуги і її якість, а не так, як сьогодні механічне закриття лікарень, і фактично люди позбавляються можливості лікуватися.